Зоозахисники виступають проти притравних станцій, територій, де тренують мисливських собак нападати на інших тварин. Громадські діячі вимагають ліквідувати їх або зробити безконтактними. Простіше кажучи, щоб на тренуваннях собак не страждали інші звірі. Також зоозахисники вимагають вилучити із законодавства визначення вовка як шкідливої тварини. Відповідний законопроект вони зареєстрували у Верховній Раді. Проте заступник міністра агрополітики Максим Мартинюк звернувся до парламенту з проханням не ухвалювати цей документ, чим викликав незадоволення його авторів. Суть в том, что в нашем проекте, в законопроекте 65-98, предлагается в первом приближении при травочных станциях убрать хорьков, барсуков, собак и котов. Сейчас убраны волк и медведь, но в связи с тем, что формулировка статьи звучит, что не разрешается притравливать, но содержать на притравочных станциях таких животных можно. А поскольку притравочные станции являются частной территорией, попасть на них практически невозможно, очень и очень сложно, то в реалиях получается, что и волк, и медведь по-прежнему участвуют в притравках. Зоозахисники пікетували Мінагрополітики з вимогою не перешкоджати ухваленню законопроекту. У найближчих планах – мітинг під Держагентством лісових ресурсів, яке відповідає за притравні станції.